Від ОВК «Газобанк» як посередник для робіт з ДВК комісіями много страждань у процесі цьому. Думаю, що такі дії на межі з правопорушенням або і порушення. А від членів ДВК я теж чув про страждання через справи з тим «Газобанком». Кажуть, люди чому не можуть отримати гроші від урядників ДВК і розписатись відомості. Дія один раз, а не протилежне, декілька візитів оформлені у городі. Їздити, а далі ще до банкомата. І ще нині, 13 квітня, не оплатили за 31 вересня. Чому люди не можуть отримати гроші від керівників ДВК і розписатись у відомостях, а не кілька разів ходити у відділення Укргазбанку, їздити, шукати банкомати? Чому досі, мова йде про початок травня, не виплатили гроші? Хто винен? Такі питання піднімали і активно обговорювали закарпатці у соцмережі Facebook. Стосувалося це членів дільничних комісій 68 та 69 ОВК, зокрема у містах Мукачево та Ужгород. Аби перевірити інформацію, зв'язалися з секретарями першого і другого туру територіального виборчого округу 68, куди входять міста Ужгород, Чоп та Ужгородщина. Всі члени отримували зарплату через Укргазбанк. Ніхто не отримав персонально. Раніше була проблема, коли зарплати преміальні виділялися членам ДВК через голів. А голови розподіляли вже потім між членами ДВК. Це було неправильно і прийнято було рішення ДВК по сім'ї, щоб виплати робити через банк. Кожен заключав дійсно договір, давали документи, копії паспортів. Така процедура була через бухгалтерію, наша бухгалтерія працювала. І на сьогоднішній день вся оплата банком є. Всі члени комісії розраховані. Всі гроші за всі зарплати все перерахували на банк. Уже ці всі якісь проблеми з виплатами, це вже, ну, ми до них не маємо ніякого стосунку, це все вже проблеми банку. Я думаю, що вони просто не встигли все донарахувати. На кожну людину чи кожному члену ДВК видавалася картка Укргазбанку, на яку зараховувалися гроші. Значить, з першого туру, звичайно, ті, хто були на першому турі, на другому, їм швидше це зробилося, тому що вони вже на другому турі вже мали дві готові картки. Рахунок за роботу під час виборів через картки – цивілізоване рішення, що спрощує роботу бухгалтерам та виключає контакт з готівкою і, відповідно, зловживання осіб, причетних до видачі грошей. Так вважають і юристи, і банкіри. Це державний банк, був підписаний офіційно з ним договір. Кошти всім членам ДВК та іншим залученим спеціалістам перераховувались вчасно. Були деякі проблеми, хтось десь номер не вказав, хтось неправильну цифру вказав, хтось не доздав копію паспорта, ще щось там. Люди в індивідуальному порядку зверталися в банк, банк їм допомагав виправити, і вони через декілька днів змогли отримати свої кошти на руки. Я вважаю, що це все безпідставно, оскільки краще через банк, ніж як минулі роки проводилось по відомості, видавалась сума на певну дільничну виборчу комісію, загальна сума голові, голова це видавав, там підписи ставили люди, то здавалося потім. Тобто потім були нарікання від десь там хтось не додав грошей, хтось сфальсифікував підписи, а тут все чітко, бо банк це контролює. Юристи також вважають безпідставними звинувачення щодо видачі банківських карток без дозволу її власника. Члени ДВК, коли вони своїм головам здавали копії паспортів і ідентифікаційних кодів в двох екземплярах. Копія вірна, дата, підпис – все ставилося для використання для банку. Тобто цим самим люди погоджувалися на такі дії, на підписання договору з банком. Тобто ці всі чутки – це перебільшення. Рівняти виплату готівкою і виплату через картки, тут нема що рівняти. Тобто це дві різні речі. Давайте для прикладу. Є головний бухгалтер, і тут закидають, що виплатити готівкою було краще. Для кого краще? Можливо, хтось хоче собі зловживати і якусь неправомірну вигоду отримати. У мене перше питання, тому що це зовсім не прозоро. По-друге, це небезпечно. Чи забезпечують головного бухгалтера, чи того бухгалтера, який виплачувати ці суми буде, чи забезпечують інкасацію та охороною? Наскільки я знаю, що ні. А хто хоче взяти на себе відповідальність по виплаті, ще раз кажу, 2,5 тисячі, я думаю, що порядка 4 мільйонів була би виплата.
Хто хоче на себе взяти таку кількість грошей і відповідальність? Якщо по відомості, то ніхто ж не може перевірити, чи той підпис, чи були ті гроші видані, чи не були ті гроші видані. Ну і з досвіду минулих кампаній не раз і не два були розслідування, тому що люди скаржилися, що до них гроші так і не дійшли. Аби розставити всі крапки над «і», звернулися за роз'ясненням до представників «Укргазбанку». Далі пряма мова. Робота була побудована суто в законному полі, в правовому, заключений договір між банком та окружною комісією, згідно якого були випущені картки і відкриті рахунки. І згідно договору ми можемо відкривати людям картки, і постанови НБУ, ми можемо людям відкривати картки по даним, які нам надала організація. Ну, давайте уявимо собі ситуацію, коли є організація, де обслуговується, допустимо, 2 або більше тисячі людей, і як хтось може виявити собі взяти дозвіл в кожної людини окремо. Згідно даних, які нам надала окружна комісія, ми відкриваємо рахунки. Окружна комісія після цього самостійно заробить зарахування на ті рахунки, і після звернення фізичної особи, підписання договору з нею, ми можемо, фізична особа може здійснювати видаткові операції. Підтвердили у банку, що були технічні проблеми з виплатами, які наразі вирішені. Більше як 2,5 тисячі людей. Для будь-якого відділення це дуже серйозне навантаження, але ми робили все, щоб це все діло проходило якомога швидше. Ну, для прикладу, протягом тижня, пікового тижня, з Ужгорода щодня виїжджало 3-4 людей для підтримки відділення, для підтримки видачі цих карт, щоб уникнути, максимально уникнути конфліктні ситуації. Але, на жаль, при зборі даних не виключені і помилки також. Тобто хтось не вказав свій мобільний телефон. Десь елементарна механічна помилка і тому подібне. Такі моменти, ну, вони вимагають виправлення, тому що людина не зможе отримати свої кошти, не зможе активувати свою карту. Сергій Киселичин запевнив, зарахування на картки всі пройшли, переважна більшість карток вже видана. Обслуговування інших окружних комісій в інших районних центрах, центрами, ну, в Ужгороді, для прикладу, чи в Сваляві, проходило значно простіше. Тобто не було ніяких конфліктних ситуацій, так черги були, тому що, ну, знову ж таки, кількість, і опрацювати це досить важко, тобто, ну, можуть бути якісь помилки чи затримки. Але в Мукачеві ті всі конфліктні ситуації, вони просто нагнітаються. Якимось, з якою метою, мені прокоментувати важко. Ну, особисто я не бачу підстав для того, щоб такий шум виникав.